Відвідувачка басейну Лариса Ліскова з нетерпінням очікувала на відкриття басейну. То слово, як таки почула, що вже відкривається, в понеділок вже зранку дзвонила, питала, як, що, коли можна. Олена Харківська теж полюбляє займатися плаванням. Каже, почала відвідувати басейн з серпня минулого року. Здесь чистенько. Тут чистенько, дуже хороший робочий персонал, все чудово. Взагалі, по життю я займаюся спортом, і під час карантину я бігала на стадіоні. За словами завідуючого басейном спортивно-культурного центру Плоскирів Олега Юрчака, працівники та відвідувачі дотримуються санітарних вимог відвідування басейну. Працівники, звичайно, вони зустрічають людей на рецепції в масках, так само, як і гардеробник. Тренери вже зустрічають на басейні, вони ходять без маски. Коли приходять відвідувачі, ми проводимо температуру, виміряємо температуру і після кожного там відвідування теж протираємо рецепцію і гардероб. Олег Юрчак додає, кількість відвідувачів басейну під час адаптивного карантину змінилася. У нас було в місяць близько 300 відвідувань, а зараз дуже мала кількість, так як в зв'язку з цим карантином. По 8 людей – це невелика кількість. Проводиться в нас попередній запис на певні години. 8 чоловік – це максимальна кількість, яку ми можемо прийняти, по 2 людини на доріжку. Після кожного відвідування наших відвідувачів проходить 45 хвилин для того, щоб провести обробку роздягалень і душових кабін. Олег Юрчак каже, наразі діють лише індивідуальні заняття з плавання. Групові заняття ми зараз не проводимо, приймаємо дітей в супроводі дорослих віком від 12 років. Там при пред'явленні свідоцтва про народження і обов'язково медичні довідки. Це маленький басейн. У ньому займаються діти віком від 3 місяців до 5 років. Наразі він не працює, адже групові заняття тут ще не відновили. Інструкторка з плавання Юлія Єребачок розповідає, під час карантину тримає зв'язок зі своїми підопічними. На жаль, під час карантину займатися в басейні з малючками ми не можемо, але ми стараємось підтримувати зв'язок у різних соціальних мережах. Якщо у батьків є якісь запитання, чи вони хочуть отримати консультацію, тобто без питань вони до мене телефонують, я з ними спілкуюся. Дівчина додає. При послабленні карантину я зараз виконую роль інструктора-рятувальника, тому що відвідувачі все одно є і потрібно надавати допомогу, якщо в цьому є потреба. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.